у власних надходженнях із цих 520 тисяч обсяг власних надходжень по загальному та спеціальному фонду складає 376 мільйонів 214 тисяч 300 гривень. І міжбюджетні трансферти, які передаються нам з державного та обласного бюджету, складають 158 мільйонів 606 тисяч 200 гривень. Тепер трошки детальніше про складову дохідної частини військового бюджету. Основним платежем до нашого бюджету залишається податок на доходи фізичних осіб, і він становитиме 182 мільйони 341 тисячі 50 гривень. Наступний податок – це два такі податки – земельний податок та орендна плата за землю. І в цьому проєкті рішення пропонується обсяг 107 мільйонів 208 тисяч 950 гривень. Детальніше в розрізі надходжень є додатку один до проєкту рішення. Думаю, що так конкретно по кожному платежу немає потреби зупинятися. Прогнозні показники розраховані відповідно до фактичного надходження до міського бюджету за 2020 рік з урахуванням тих бюджетів, які по тих населених пунктах, які приєднані до нашої територіальної громади. Ріст відсоток росту по податку доходів фізичних осіб розрахований в обсязі 18%. І також очікувані надходження по оплаті за землю та по орендній платі за землю є відсоток росту з урахуванням всіх оцих перемовин із підприємствами нафтової промисловості про сплату орендної плати за землю для юридичних осіб. Цей підхід розрахунку прийнятий в зв'язку з тим, щоб збалансувати додаткову частину, дохідну частину проєкту бюджету на 2001 рік для того, щоб забезпечити обов'язкову виплату і своєчасну виплату соціальних виплат, оплату спожиті енергоносії і зберегти оці всі соціальні виплати, які були із районного бюджету і відповідно і з обласного бюджету у попередньому році. Міжбюджетні трансферти з державного бюджету передбачаються в основному на виплату заробітної плати педагогічним працівникам. Це є 154 мільйони 348 тисяч 300 гривень освітня субвенція на загальну середню освіту. Також з обласного бюджету для отримання інклюзивно-ресурсного центру передбачено освітня субвенція 2 мільйони 243 тисячі 500. І субвенція, знову ж таки, з обласного бюджету для підтримки осіб з особливими освітніми потребами – 1 мільйон 201 тисяча 100 гривень. З обласного бюджету також передбачено 813 тисяч 300 на виконання програм соціального спрямування і на фінансування двох проєктів розвитку місцевого самоврядування, які виграні в обласному конкурсі. Це етнокультурна громада і проєкт по розвитку туристичної діяльності. Загальна сума по двох проєктах – 650 тисяч гривень. Це що стосується дохідної частини. Відповідно на обсяг 534 мільйони 820 тисяч гривень пропонується на розгляд проєкт додаткової частини. Основний додаток, який відображає всі видатки, це є додаток третій до проєкту рішення. І можливо, я буду по ньому аналізувати прогнозні показники, якщо маєте можливість слідкувати в ваших планшетах, щоб можна було обговорити. Так, міська рада, головний розпорядник міська рада передбачає, хочу відмітити, що в цьому році збільшилися видатки по напрямках під головним розпорядником міська рада. Крім видатків, які були передбачені у 2020 році, ще додалися деякі видатки по соціальному спрямуванню і якраз видатки по утриманню інклюзивно-ресурсного центру повинно проводити засновник, тобто наша міська рада. Загальний обсяг видатків по розпоряднику міська рада становить 85 мільйонів 480 тисячі 600 гривень. Утримання апарату міської ради – це є 64 мільйони 526 тисяч 800, це є в основному заробітна плата
по цій структурі, яку вчора прийнято на засіданні сесії. І також тут враховані всі видатки по енергоносіях і по господарські видатки по тих населених пунктах, які приєднані. Ми взяли фактичні видатки по сільських бюджетах. І якраз розрахована ця сума по цих фактично проведених видатках. Ну, вже в процесі 21-го року вже будемо розуміти, як воно буде в наступному році, і аналізувати кожний квартал. Ну, будемо все це бачити, як виконуватися буде цей кошторис. Так, 3 545 900 – це є програми розвитку органів місцевого самоврядування, і це є ті програми, які ми сьогодні обговорили. Це є електронне урядування. Програма тут передбачається 545 тисяч. Прийнята програма в обсязі 745 тисяч. Фінансування пропонуємо 545 тисяч. По програмі Центру надання адміністративних послуг пропонується 415 400 гривень. І по програмі розвитку місцевого самоврядування 2 544 600. Загальному виходить 3 545 900. Ще 30 900 – це рахунок надходження відшкодування втрат земель сільськогосподарського виробництва. Ті кошти мають сюди спрямування. Пропонуємо направити на програму розвитку місцевого самоврядування в частині виконання пункту по земельних питаннях. Просто щоб десь, ну, щоб було розуміння, що є і доходи спеціального фонду. Так, по отриманню центру професійного розвитку педагогічних працівників пропонується сума 2 402 600 гривень. Тут також включено, як я вже сказала, забезпечення діяльності інклюзивно-ресурсного центру. Загальна сума 2 786 200 гривень, з них 542 700 за рахунок міського бюджету і 2 243 500 за рахунок освітньої субвенції. Також пропонується передбачити видатки на компенсаційні виплати за пільговий проїзд окремих категорій громадян на залізничному транспорті 100 тисяч. І в 20-му році, тому що на депутатських слуханнях було запитання, на 20-му році також така сума була передбачена. І Віктор Іванович питав, чи ми з плюсом по ПДФО. Ми з плюсом. Я вже перевірила, що ПДФО надходить в середньому 40 тисяч в місяць надходить. І також компенсаційні виплати за пільговий проїзд окремих категорій громадян автомобільним транспортом 300 тисяч. В цьому році використано, сума була значно більше передбачена, але фактичне використання складає біля 290 тисяч. Так. Забезпечення соціальними послугами – це є сума 1 689 900 гривень, це є утримання територіального центру, зокрема, це є утримання стаціонарного відділення і утримання і виплата забезпечення виплати заробітної плати працівникам адміністративного персоналу протягом 3 місяців до моменту, коли вже цей заклад буде реалізований в той формат, який би потрібен був для громади, який би надавав соціальні послуги для громади. Так, наступні видатки – це 58 тисяч 700, це є обласна субвенція на пільгово-медичне обслуговування чорнобильців, 20 тисяч 600 – це є також обласна субвенція, видатки на лікування учасників бойових дій, і 831 тисяча 500 – то, що Віктор Іванович задав питання, що проєкт і рішення. Це і програма фонду, не тільки фонду «Надія», це програма соціальної підтримки населення з особливими потребами. Це 150 тисяч допомоги сім'ям, в яких є діти. То, що казав Олександр, по 600 гривень 150 дітей, такі розрахунки проводяться. І 600. Фонду «Надія» є 681 тисяча – це є фінансова підтримка для функціонування самого фонду «Надія». Загальна сума – 831 тисяча 500. Так, 2 224 тисячі 700 – це є соціальна програма.
яка прийнята вчора, і зараз детальніше зупинюся по наших видатках, і ці субвенції обласного бюджету, які вже я говорила, це є і доплата до пенсії воїнам УПА, і щомісячна допомога бійцям-добровольцям по 500 гривень. Це є сума 18 тисяч і воїнам УПА 65 тисяч. І 1 944 000 – це є видатки, які ми пропонуємо для виконання програми, яку ми прийняли. Це є додаткові виплати воїнам УПА 43 300. Це виплата матеріальної допомоги населенню відповідно до положення, яке діяло в 2020 році, і відповідно до того обсягу видатків, які використані в 2020 році, пропонується 1 000 000. 190 тисяч – це відшкодування пільг на надані житлово-комунальні послуги інвалідам ProZorro та учасникам АТО і воїнам Афганця. І 500 тисяч на виконання постанови 859, якою передбачається виплата особам, які здійснюють сторонній догляд. Ну, я думаю, що це зрозуміло, що ці виплати, вони діяли по 559 постанові вже від 98-го року. І це просто оновлена була постанова, вона передбачає зовсім інші підхідне рахування цих виплат і зовсім і не тільки підхід, а навіть умовне рахування цих виплат. Це ми обговорили 2 224 700. Також 4 401 400 – це є програма у сфері охорони здоров'я. Це по цих чотирьох програмах, які ми сьогодні обговорили, ця сума пропонується, зокрема, по таких напрямках. По програмі підтримки та розвитку установ первинної медичної допомоги із 1 441 000 пропонуємо 841 400 гривень. По програмі медичного забезпечення хворих пільгових категорій населення 800 000 гривень. Який підхід для визначення цього обсягу? В цьому році, у 2020 році, з бюджету ОТГ було передбачено 459 000, і десь така сама сума була передбачена і в районному бюджеті. Тому 800 тисяч визначено для того, щоб забезпечити той рівень, який був у поточному році, щоб не зменшити, буде можливість збільшити фінансування. Програма буде давати також можливість збільшити фінансування. Програма громадського здоров'я для центральної регіональної лікарні пропонується в обсязі 2 760 000. І, зокрема, медикаментозне забезпечення учасників АТО 100 тисяч гривень. Відшкодування вартості інсулінового лікування хворих на цукровий діабет 400 тисяч гривень. Зразу так інформації поясню, що є видатки державного бюджету, але передбачені в законі про державний бюджет на обласному рівні. І думаю, що так як і в минулому році будуть кошти розподілятися по місцевих бюджетах і з державного бюджету, якщо навіть не буде передбачено суму для міського бюджету, то департамент охорони здоров'я все одно буде мати певну суму коштів для наших громадян, для забезпечення цієї програми, також державної програми. І цю 400 тисяч суму ми пропонуємо передбачити для у разі недостатньої суми державного бюджету, щоб ми мали можливість підтримати цю групу населення. І оплата за спожиті енергоносії 2 000 000 гривень. Це також частково для забезпечення завершення опалювального сезону. Ну, а вже в процесі виконання бюджету будемо розуміти потребу, реальну потребу комунального закладу і можливості міського бюджету. Скажу для інформації, що майже 7 800 000 – це в цій програмі є енергоносії, з них 4 200 000 – це оплата за водопостачання і водовідведення.
ну, ця проблема нас буде протягом року турбувати, і ми будемо це, напевно, відбувати. 2,594,300 – це є наші проекти, це є якраз програма «Дружня Лапа» 100 тисяч, програма підтримки комунального закладу «Долина Інвест» 394,300. Це є програма «Громадський бюджет Тулинської територіальної громади» 1 мільйон. І співфінансування цього проєкту по розвитку туризму з нашого місцевого бюджету 450 тисяч. Так. Що наступний головний розпорядок управління освіти. Ми вчора детально обговорили підхід формування додаткової частини по закладах освіти. І я трошки зупинилася на тому, що держава розмежовує використання коштів освітньої субвенції, коштів місцевого бюджету. І хочу десь звернути увагу, що є узагальнене надання загальної середньої освіти за рахунок місцевого бюджету і за рахунок освітньої субвенції. В цілому підхід визначення додаткової частини проводиться таким чином. По заробітній платі затверджені тарифікаційні списки станом на 1 вересня. І ріст відсотку за рахунок росту відсотку мінімальної заробітної плати у 2021 році, якщо фонд річний до року, то 25%, якщо станом на розрахунок на 1 вересня, то 20%. Ми вже для розрахунку взяли фактично нараховану заробітну плату за 2020 рік, відповідно ріст відсотку, відсоток росту 25%. І визначили обсяг видатків на заробітну плату. Ну, чітко заробітна плата по установах освіти забезпечена в повному обсязі за рахунок місцевого бюджету. За рахунок освітньої субвенції тут ситуація значно гірша. Є передбачено тільки 154 мільйони і незабезпеченість відносно затверджених тарифікаційних списків на сьогодні не надає 4 місячні фонди. По аналогії 2020 року прогнозується, що буде змінений формальний підхід розрахунку освітньої субвенції. Ми очікуємо нову постанову січень-лютий, по якому будуть переглянуті коефіцієнти і буде доповнено формулу розрахунку видатків на утримання груп продовженого дня. І тільки по змінах коефіцієнтів ми прогнозуємо обсяг субвенції 180 тисяч, з 154 на 180. Але все одно, ну, це нас не врятує, все одно десь біля двох місячних фондів незабезпеченість буде залишатися. І хочу відмітити, щоб ви десь розуміли, у 2020 році залишається перехідна заборгованість по заробітній платі по освітній субвенції біля 4 мільйонів. Ми якраз оці всі розрахунки проводимо, вже зрозуміло, що буде перехідна заборгованість, яку ми будемо виплачувати вже із обсягу освітньої субвенції на наступний рік. От така ситуація по видатку освітньої субвенції. Так, служба у справах дітей, тут обсяг передбачений на утримання цих штабних одиниць, які є затвердженою структурою, 1,172,700 відділ культури. Також під відділом культури передбачено утримання фінансових установ, це наш музей, це школи статичного виховання, музична і художня школа, і утримання бібліотек, які передані, ті, які вже є в впорядкуванні нашої громади, і ті, які передані, і забезпечення діяльності клубних установ, це сума. Також по тих штатних розписах, які є на утриманні установ, які ми вчора прийняли рішення про прийняття цих установ. По культурі, також ми вчора детально говорили, питань яких не було. Відділ молоді і спорту – це є утримання апарату відділу молоді спорту, 1,063 тисячі, це є 4,445,400, це є фінансова підтримка комунального закладу Центру культури і спорту, і фінансова підтримка переданого з району
установи, фізичної культурної установи спорту для всіх. Це сума для утримання цих двох установ. І 750 тисяч 200 на виконання програми підтримки нафтових, яку ви розглянули, попередньо. Із цієї суми 1 275 000 по-моєму, по програмі, 750 тисяч 200 пропонується передбачити в цьому бюджеті. По управлінню з питань житлово-комунального господарства, це також втримання управління. І на проведення видатків у сфері житлово-комунального господарства це є дві суми по двох напрямках по житловому фонду і інша діяльність. 432 100 – це перша позиція, і 3 717 500 – це є друга позиція. Також управління з питань благоустрою та інфраструктури. Тут основне обсяг податків – це є програма благоустрою. На неї пропонується передбачити, для виконання заходів її пропонується передбачити 34 948 200. Далі, на програму 691 100 – це передбачається за рахунок надходження екологічного податку. Видатки для, ну так от називається, туризація відходів, це буде виконання програми екологічні видатки. Так, 2 700 000 пропонується передбачити видатки на утримання та розвиток автомобільних доріг, зокрема на виведення проєктно-кошторисної документації по капітальному ремонту доріг і на проведення робіт по поточному ремонту і капітальному ремонту робіт. Це 1,5 000 000, проєктно-кошторисна документація 1 000 000. Так, по фінансовому управлінню передбачаються видатки на утримання апарату управління, резервний фонд в обсязі 100 тисяч гривень і передбачається 443 тисячі, як це інша субвенція бюджету Рожнятівської селищної ради для оплати за надані освітні послуги Рожнятівською школою мистецтв для дітей з сіл Грабів і Лозенка. Пропозиція надійшла і пропонуємо цю кошти передбачити. Це заробітні плати педагогічним працівникам до завершення навчального року. Тобто 9 місяців пропонується 443 тисячі. Чому відгонили спорядку фінансового управління? Тому що відповідно до норм бюджетного кодексу всі міжбюджетні трансферти будуть проводитися фінансовим органом вже з січня 2001 року. Це так в загальних цифрах. Є в додатках, є окремий додаток по програмам, є окремий додаток по видатках бюджету розвитку. Я думаю, що вже дещо обговорили, можливо, будуть конкретніші питання, щоб не затримувати час. Дякую, пане Омеляне. Кого є запитання, шановні колеги депутати? Андрій. Я вас хочу запитати на рахунок автомобільних доріг. Там є сума 2 мільйона, так? Це суди на технічну документацію чи так на ремонт? Це був такий підхід визначення обсягу видатків. Видатки ви будете розподіляти на засідання комісії, і десь вже по об'єктний розподіл цих коштів вже будете проводити в 21-му році. Це 2 мільйона на дорогу. Якщо буде збільшення надходжень до бюджету, буде перевиконання дохідної частини цієї, яку ми розрахували, то може і збільшитися. Наша задача забезпечити виконання цих показників, які ми пропонуємо до затвердження. Дякую, Тарас Миколаївич. Скажіть, будь ласка, ви казали субвенцію на Житомирський район у розмірі 443 тисячі гривень. На що там конкретно йде? Я зрозумів, що це на оплату. Заробітна плата педагогічним працівникам. Це які конкретно займаються з дітьми, які проживають в Грабах, в Лозенці? Так. Депутат Антонович. Світлана Мельна, дивіться, я хочу уточнити, що щось потім переглядати, наділяти на спочатку повинні бюджеті це закласти. Що це грошей не передбачено, значить потім немає що додавати відповідно та розподіляти. Дивіться, ми прийняли сьогодні програму благоустрою населених пунктів, тут, в принципі, кошти деякі закладені. Але, скажіть, будь ласка, який розмір залишків вільних станом на дату передачі у сільських радах, які прийняті вже Долинською міською радою? Тому що програма нічого не передбачена, фінансування не передбачається. Депутатського фонду для виконання
депутатських повноважень не передбачається, і ми плануємо закріпляти депутатів за населеними пунктами або за, наприклад, виборчими дільницями. Депутат має їхати і спілкуватися з людьми. З чим він приїде? Дайте можливість відповісти. На сьогоднішній день всі сільські бюджети завершують свої бюджети 2020 року самостійно. Залишки коштів ми вже будемо бачити, ну, я так прогнозую, десь такі оперативні цифри будуть 31 грудня. На сьогоднішній день ще додатки проводяться, чи ніхто не розуміє, які будуть залишки коштів. Так, їх можна спрогнозувати, бо є такі сільські бюджети, які завжди були з перехідними залишками, це Книжгородської сільської ради, Горівської сільської ради. Залишки коштів будуть. І ми їх будемо розподіляти вже, ну, як у вас там вже складається порядок, ну, план вашої роботи, січень, лютий, можливо, березень. Вже будемо мати в аналіз виконання січня, ми вже будемо розуміти навіть фонд заробітні плати по тих установах, які прийшли до нас. І вже будемо розуміти, десь може бути потреба в закритті заборгованості, яка може залишитися по сільських бюджетах. Ну, різні ситуації бувають, виникають. Це вже буде, ну, я думаю, лютий, березень. Так реально. Але Вікторина, будь ласка. Бачили ніде на експертну оцінку майна. Справа в тому, що ті будівлі, які ще передали районна рада, то ми не можемо зареєструвати, оскільки нема Сергія, але він вам підтвердить, нема експертних оцінок. І ні інтелект, ні спортивна школа не передані, а до реєстратора треба подавати пакет документів, щоб потім вони не стикалися з тим, з чим стикнулася я, не можна продовжити оренду на тепло, тому що нема пакету документів. І ми не змусимо це закласти. Так само, як і на пожежну безпеку, освітні заклади. Ви вважаєте, але це, ну, це теж таке хоч дороговатні, але якось на перспективу, на 5-7 років ми мусимо це розробити. По головному розпоряднику якраз промінського комунального господарства передбачено це 3700, що я наголошувала, інші видатки у сфері. 3 700 маємо говорити. І ці кошти можна використовувати, якщо буде потреба, навіть перенаправити по іншому коду чи навіть по іншому розпоряднику, це знову ж таки вже будуть конкретні пропозиції і буде вносити зміни на сесії, бо вже обіжали питання. Поки що запитання, обговорення, потім пропозиції. Давайте запитання перше, чи є депутат Дерич. Шановний Іван Ярославович, шановні депутати, в мене є пропозиція, тобто по тих пільгових придбання ліків, тому що ми безпередньо перше доповідач із лікарні, і ми виділяємо у нашому бюджеті 800 тисяч. Я би попросив депутатів, і ви зверніть увагу, що все ж таки, які просять лікарі дати тих 1,5 мільйона. Чому? Це для людини, яка може для себе заробити. Це для тих людей, які безпосередньо пенсіонери, інваліди, які себе не можуть відповідно забезпечити як от матеріально, але то ще лікарськими препаратами. То ви зрозумів правильно, живий не розуміє, вірніше слабий, здоровий не розуміє слабого. Розумієте? І в тому випадку ми все ж таки на чомусь можемо зекономити, а ті кошти все ж таки виділити. Чому? Бо це є життя смерті. Людина кожна хоче жити. Кожен Господь Бог дав кого, скільки там прожити. Але він не хоче помирати. Я би хотів би все ж таки звернути на ту увагу. Все ж таки тих 1,5 мільйона виділити. Ми знайдемо їх. Але хай вони там люди кажуть безпосередньо не, що вона екстреними ліками забезпечена, а тим докупляють. Та добре, якщо десь є ще сім'я, родина, діти, та докупляють. А як немає, помирають. Будьте добре, зверніть на це увагу. Моя просто просьба, щоб винесли тих 1,5 мільйона. Це не виділені в один місяць цього, так, чи в один день. Розумієте, ми закладаємо більшу половину зараз, ну, і там ж буде помісячний розподіл і так далі. Тобто, ну, проблем немає. Що іменно от уже нині треба тих 1,5 мільйона і вже. Ми закладаємо 800 тисяч, більше половини. Іван, там нема проблем. Але в нас бюджеті є вже генератор, відповідно так і вони залишаться. І так ніхто то не отримає. Як ми вже закладемо, будуть гроші, там вони будуть, і легше вже змінусувати. Тому ми програму запропонували на затвердження в більшому обсязі. Якщо буде можливість, щоб зразу тільки розглядати питання збільшення фінансування, щоб змінювати програму. Але хочу вам відмітити,
виходити, що по договору Національної служби якраз по первинці ще там передбачаються кошти на забезпечення пільгових медикаментів. Договір зараз розробляється і подається на підпис. Ви будете розглядати фінансові плани цих комунальних закладів вже в наступних засіданнях. І ми вже будемо розуміти, яку суму їм виділено за рахунок коштів державного бюджету. І в процесі виконання бюджету вже будемо далі знову-таки обговорювати ці питання, можливо, ще і там якась частинка грошей буде використана на ці питання. Шановні колеги, стало мляко. Я вчора це теж питання, сьогодні, ну, я тут мій трансферні стаття трансфери загального фонду бюджету, ну, субвенція ротячному. Дивіться. У нас є більше переконаний, ми зараз мова йде за 12 дітей, які вчаться в Лов'янській музичній школі чи художній, але тим не менше. Я більше переконаний, що в нас цих дітей більше 20, які є сусідніх ОТГ, які отримують безоплатну освіту в наших позашкільних закладах. У мене є пропозицію, ну, найближчим часом в управління освіти, культури подати, як ті списки звернутися до сусідніх ОТГ, щоб нам так само, ну, робили компенсацію. Ну, умова йде 443, я більше переконаний, що тут коло нас десь буде більше 2 мільйони. Погоджуємося до слова, я обов'язково звернуся до наших колег, голів і вигоди, і інших громад сусідніх, чиї діти в нас навчаються. Подадуть, звичайно, списки, подадуть дані, ми звернемося. Дякую, Тарас Миколаївич. Я, як доповнення до даного виступу, тоді одразу ж звернемося по інклюзивному центру, також діти навчаються там звичайно. До речі, наші десь є. Тому що до кабінету вчора Володимир Степан подавав пропозицію, також вигоді немає і була. Звичайно. Депутат Юрків, потім депутат Петренко. Пане Павло, я хотів спитати, яка доля нафти грошей, і що конкретно робиться, щоб ті були, які нафта мала, щоб це бюджет наповнити? На нинішній день спори перебувають в судах. Що значить, яка доля? Їх ще немає, тих грошей. Будуть, тоді будемо вирішувати, яка їхня доля. Разом, депутат Петренко. Є видатки спорт для всіх. 4 мільйони 445 тисяч. Це так називається код функціональної кваліфікації, але я пояснила, це є програма фінансової підтримки комунального закладу Центру культури, спорту і молоді, і спорту для всіх цієї установи, яку ми прийняли від району, від районної ради. Оце для того це і просто передбачення, щоб бібліотеки покажете, провести реорганізацію. Це один, знаєте, вже спорту буде. Це в планах є. Якщо ми напишемо програми, то можна в січні подавати. Бо є програма освіти, на те, що не говоримо. Звичайно, вони це вчора говорили. Нам треба її допрацювати, програму освіти. Звичайно, подамо. Можна і в січні бути. Звичайно. Ви, Віктор, не точно будете це контролювати, особливо в освіті. Ще запитання до депутатів. Немає? Хто хоче взяти участь в обговоренні? Віктор Іванович? Перше, я хочу запитати, що там цікавий такий податок, зараз такий податок. У нас вноть не передбачається, я так розумію, і не було доходів. Але насправді ми розуміємо, що щось не так. Ні, це є податок за розкішні авто. Так, але розкішні авто в нас є. Просто я не знаю, чому не поступає. Ні, воно поступає на момент придбання. Ні, в цьому році було непривато, мені здається, що 20 тисяч за рік. Було написано. Це не кожнорічний податок, це коли купляють таку машину на момент придбання плати. Так. В обговоренні більше нема пропозиції до проєкту рішення. А, Максим Михайлович, що проводимо. У нас була пропозиція. Це є додати на цей фонд 5 мільйонів 100, це по 150 тисяч до кожного. Зменшуємо кількість старо з 17 до 5 і буде 5 мільйонів. Ні. У нас. Це потрібно зробити зараз, тому що ці роботи треба підготовити, закупівлі треба зробити.
це не можна відтягувати на другу частину року. У мене вирішення є. Давайте зменшуємо кількість старост. Не 17, а 6, і тоді буде 5 мільйонів. Ну вибачте, ви бачите ситуацію з бюджетом. Ми хочемо. Я не проти, Максим Михайлович. Давайте зробимо так. За підсумками півріччя будемо гарно працювати, і ви, і я вернемось до того питання. Ну зараз ви ставите питання взагалі просто неетично, вибачте. Іван Ярославович, за підсумками півріччя ми нічого не зробимо з цих коштів. Нема ще перехідних залишків. Будуть вони відомі, січні люди. Давайте повернемось до того питання. Ми, зараз його піднімати, ну, неправильно. Ми весь бюджет плануємо і прогнозно. Так само можемо це саме зробити прогнозно. Це буде порушення бюджетного кодексу. Залишок коштів визначається станом на 1 січня. І повинен бути завершений бюджет, закінчені всі обороти. І станом на 1 січня буде заключена виписка і буде зафіксована сума залишку. І відповідно ми... Не штовхайте зараз ні мене, ні Світлану Мельянину на порушення. Максим Михайлович, ну ваші запитання я розумію, але давайте реально дивитися на речі. Я реально дивитися на речі. Давайте по статтях, які проходимо, давайте знімаємо. Депутат Мостовий. Ну треба звідки знімати. Давайте пропонуйте, звідки знімаємо, щоб на це закласти. Не знімайте звідки хочете. Пропорційно чи нічого треба? Депутат не теж має якісь обов'язки. Депутати на громадських засадах працюють. Обов'язки перед виборцями. Депутат. Спілкуючи сезону попередньо, десь обговорював і обговорюючи в частності з старостами, які не старостами, з головами, які на сьогоднішній день стали депутатами. Моє бачення, наприклад, і звертаючись на те, що відбувається, припустимо, виводі в Балетові або в сусідніх ОТГ, я не бачу необхідності у наявності землевпорядника і соцпрацівника у кожному селі. Можливо, це може бути, припустимо, на один, на два, три села. По нагрузці такої я не відчуваю, я не бачу, спілкуючись з ними, там де кілька. Дуже сложна пропозиція. Ви спілкуєтесь, тільки можете оцінити ситуацію зовні. Спілкуєтесь і питаєтесь, та? А щодо потреби землевпорядників чи інших працівників, ми радили з відповідними фахівцями. Тобто начальник нашого земельного відділу подавав свої пропозиції, також керівники територіального центру. Розумієте, ми опираємось на конкретні речі, на пропозиції фахівців. А спілкування конзичне, ну це. Я тут хочу доповнити, щоб ви розуміли, що ми вчора тільки попередили працівників сільських рад, які вчора попередили про можливе вивільнення. Два місяці ми повинні заплатити усім працівникам, які залишилися заробітну плату. Це в тому числі якраз оці землевпорядники. Тут економії не буде, бо є зобов'язання ще провести компенсаційні виплати, забезпечити процедуру скорочення. Ну, потрібен час для того, щоб регулювати цю структуру і регулювати новосклад чисто людського фактора. Ми, наприклад, 900 тисяч заклали тільки на компенсаційні виплати по тих людях, які не будуть працевлаштовані, тому що є такі посади, які не передбачені у структурі наших бюджетних установ. Тільки мільйон на компенсаційні виплати. Ну, це спішне рішення, це процедура реалізації інституції, ми повинні прийти згідно закону. А тут давали такі репліки, щоб збільшити дохідну частину. І проаналізую відносно очікуваного виконання 2020 року і оці прогнозні показники. Закладено вже 26% росту. Мінімальна заробітна плата росте в обсязі 25%. ПДФО не буде у розмірі 25% збільшено, тому що підприємства нафтової промисловості не прив'язані, їхня заробітна плата не прив'язана до мінімальної, і ПДФО від них збільшене, ми не можемо очікувати.
Ну, десь зрозуміти, якщо ви збільшите зараз дохідну частину на якусь видаткову частину, ну, ці видатки не будуть мати можливості виконатися. Все одно, в першу чергу, буде проводитись фінансування захищених статей. І навіть ви, ну, якщо ви закладете 5 мільйонів, то ви пообіцяєте, але можливості виконати, профінансувати буде дуже, ну, дуже малі можливості. Я навіть можу прогнозувати, яке виконання цього року, 20-го, бо вже кожен день аналізуємо. На сьогоднішній день тільки 94% виконання дохідної частини 20-го року. Ми поки що йдемо з мінусом 13 мільйонів. Ви зрозумієте, що це є великий обсяг. Ми стараємося зараз в телефонному режимі, я закриваю рік, забезпечуємо виплату заробітної плати в першу чергу. Зараз ще на черзі енергоносії за грудень місяць. Ну, я вам говорю реальні речі. За цифру енергоносії це зовсім інакше, ніж рік. Якщо ми запишемо, то знову ж таки, ми запишемо, будуть договори, будуть проведені тендерні процедури, це вже є фінансові і юридичні зобов'язання. Це вже є можливість проводити заборгованість. Іван Ярославович, я так зрозуміла, що ви міняли старостів на соціальних працівників. Я знаю, що є положення, щоб обслуговував, ну дотепер було, щоб обслуговував соціальний працівник людей в селі, потрібна була кількість, бо були від соцзахисту люди, які ходили до перестарілих, до інвалідів. Зараз у нас, так як у моєму селі, за перестарілими люди здійснюють догляд, яким рахувався стаж і які отримували якусь там невеличку суму, але вони здійснювали догляд. Ну нема потреби в кожному селі соціального працівника. Я моя думка, а я би думала дати це на обговорення, чи потрібний в кожному селі соціальний працівник. Ви сказали, що такі як староста уповноваження нічого немає. Нотаріальні дії виконує староста. Всі нотаріальні дії, свідоцтво про народження, про смерть, про шлюб, всі довідки видає староста. В обов'язках старости все входить. Ви сказали на другій сесії, ви сказали, що такий як староста роботою ніякою не забезпечений. Він погоджує, узгоджує, вислуховує. Ну він може там 3 години бути і більше не буде. Ну, я думаю, якщо буде обов'язки староста видати довідку, видати свідоцтво, всі нотаріальні дії виконувати. Яку довідку? Ну, не видає ніяких старостів. Я перепрошую, почитайте закон, там все пише. На які повноваження старості? Депутат Новиков, пінного року. Я тільки що зрозумів, що виходить, що стало 10 років до виконання 13 мільйонів. На сьогоднішній день. Ну, ще надходження будуть зараховуватися, бо якраз на свободне виплату заробітної плати до ДФО зараховується. Ще зараз в останні дні будуть зараховуватися доходи, але все одно, якщо, наприклад, ми отримували 19 мільйонів кожен місяць, то за цих 3 дні 13 мільйонів нам не надійде. 20-го року буде невиконання. Я думаю, на ваш розсуд, приблизно яке недовиконання? Приблизно буде 8 мільйонів. Приблизно 8 мільйонів. Тобто цих 8 мільйонів зараз передбачити в новому бюджеті? Ні, ні. Це просто буде невиконання. Фактичних вже грошей не буде. Це буде залишок кошторис непризначених по непроведених видатках, тому що вже прогноз до виконання був спочатку 20-го року. Ми розуміли, що цей обсяг доходів не надійде. Видатки не проводилися, маю на увазі, не заключалися договори, не бралися зобов'язання, тобто не виконувалися роботи. Цілий рік ми проводили заходи по економії, бо ми розуміли, що кінці року будемо мати приблизно. Спочатку було 12 мільйонів, потім вже 10 мільйонів, оскільки піднялася мінімальна заробітна плата, і з вересня місяця збільшилося надходження податку доходів фізичних осіб. Зараз прогнозується 8 мільйонів, але відповідно є залишки так кошторисні призначені по тих видатках, по яких не взято зобов'язання. І така, якщо ви пропонуєте збільшити ще дохідну частину, така ситуація очікувати буде нас у 2021 році. Чи є зараз запитання, будь ласка. А відходи по землі, як ви розраховували ті, що йдуть від Укрнафти? По якій ставці? Я вам скажу, що дохідна частина збалансувалася під видаткову частину. Я вчора детальніше обговорювала, 33 мільйони фактично дефіцит бюджету.
для того, щоб забезпечити своєчасну виплату заробітної плати енергоносіїв, для того, щоб провести тендерні процедури по енергоносіях, щоб були кошторисні призначення і збільшено дохідну частину. Я питаюся, як розраховувалися ставки? Розраховувалися по фактичних ставках, по діючих ставках, які є на сьогоднішній день. По 8 чи по 1 процент? По 8. По 8,5. Так, по 8,5. Нема більше питань? Будь ласка. Ну, не факт, що дивіться села, які зараз входять в ОТГ, дуже мають велику надію, що при вході в Волинське ОТГ їм пошкодять зараз дороги ремонтувати, ремонти робити. Але я в бюджеті не бачу нічого, що стосується сіл. Я так бачу нічого. Та ні, зараз люди голосували і надіялися, що все-таки буде приєднуть до ОТГ і буде покращення. На дороги гроші не знаю. На покраще соціальні побутові умов нема. В принципі, село залишається без нічого. Утримання бюджетних установ забезпечено в повному обсязі. Село також має зрозуміти, що це є основні видатки, обов'язкові видатки. На покращення соціальних побутових умов, ну скажемо, під головним розпорядником управління житлово-комунального господарства є 3 мільйони 700, ви вже будете їх розподіляти, які бюджетні установи, де робити поточний ремонт, де робити якісь заходи. Або одну дорогу зробити. Підводимо підсумки? Так. Віктор Іванович, будь ласка. Шановні колеги, на мене. Я все ж таки вважаю, що власні кошти треба передбачити. Перш говорити звідки. Ну, перше, для чого? Кожен депутат представляє центральну громаду. І ми бачимо, що ми змінюємо програми, навіть скорочуємо програми. Наприклад, немає програм житлово-комунальної сфери взагалі. Взагалі їх немає. Є прийняті тільки ЖКГ на тому сеті. Ті програми 50 на 50, і інші по утепленню багатоквартирних житлових будинків. Програми по благоустрою так само скорочуються. Депутати мають мати можливість надати таку допомогу своїми тими коштами зрегулювати і на кожному виборчому окрузі. Тепер наступне. Звідки брати? Значить, ми розуміємо, що ми розраховано брали фактично за основу і з тої об'єднаної територіальної громади, яка була до цього, по факту використання. Але ми маємо також взяти до уваги ті села, які до нас приєдналися. Тому є фактично можливість збільшити дохідну частину. Для того, щоб не знімати. Перше, це та сама орендна плата за землю. Значить, я думаю, що ми там можемо записати, тому що там не враховано, там є резерв, там не враховано ті села, які ми говоримо. Це є Яврів, це є Підбереж, це є Ніжолука, це є Золоківська сільська рада колишня. Тобто, ви розумієте, що там відсоток більший, ніж у нас закладений, і цей відсоток теж буде діяти. А ви розрахунок робили по 8,5%. А там діє відсоток 12. І Віктор Іванович, я перепрошую. По тих площах. По сільських бюджетах ми взяли також їхні фактичні надходження. Ми врахували їхні бюджети. Це в загальному, я зараз виведу суму, вам скажу, яка сума для розрахунку взяти окремо від бюджету ОТГ, окремо по сільських. Якщо, наприклад, в цілому взято 292 мільйони очікуваного виконання 2020 року, то з них 217 мільйонів – це і бюджет ОТГ. Мінус 292. 75 мільйонів бюджету сільських бюджету. Ми взяли, це по іншому розрахунок не можна зробити. Тому що видатки також їхні. Дивіться, я думаю, що по тих судових рішеннях це теж те, що є резерв. Крім того, ще прошу врахувати, що у нас там видатки щодо продажу права оренди. Це чи майна, чи земельні ділянок, які не проводилися в принципі по селах, фактично його не було, а зараз воно буде, ми будемо це проводити. Так само через майна. Тут закладена мінімальна сума, там теж є резерв. Віктор Іванович, ви напевно не почули. Фактичний дефіцит 30 мільйонів. Фактичний. І так вже доходи збільшені.
розумієте, передбачені. Ще 5 мільйонів, ну, нікуди не треба. Скільки менше, ну, туди чого винути? Ви зрозумієте, кожен депутат до себе. Нас такого навіть не було, що ми не могли виділити кошти на повноваження депутатів. Ми завжди знаходили якісь компроміси і виділяли ті кошти. І знаходили гроші. Обов'язково це треба. Депутат Бік, потім депутат Новиков. По черзі. Я також підтримую, хоча б зафіксувати статтю, щоб її взагалі немає. Звідки зняти? Скажіть, звідки зняти? Акцизи на продажу пального. Він закладений. Давайте його збільшимо, умовно, на чекайте. Буде 33 мільйони вже так збільшили. Давайте зробимо 34, 35. Це ж теж віртуальні цифри. Ви ж не можете стверджувати. Віртуальні якраз збільшили. Реальний дефіцит 30 мільйонів. Ми з вами всіма будемо більше їздити, більше заправлятися, будемо виконувати свої обов'язки депутації. А за тому буде мати, хоч зафіксуємо статтю. Наступайте на порушення нас. Депутат Новиков, потім депутат Слідич. Але було, чи ви тоді кинули? Я думаю, що поставити питання 3 тисячі, я думаю, що... Депутат Слідич. Якщо якісь фракції мають бажання 3 тисячі, і можна 3 тисячі. Якщо... Тут вже я. Боже, я перепрошую. Я поза чергою. Віктор Іванович, так. Шановні депутати, так не можна. Відповідно до регламенту, головуючий слідкує за порядком. Якщо хочете сказати, підніміть руку, я надам вам слово. Я перепрошую також. Будь ласка, ще раз, шановний голову, я звертаю вашу увагу все-таки на топ питання по соціальних працівниках. Якщо воно розраховується приблизно 17 працівників соціальних, так? 17? 16. Якщо... 17 чи 16? Я просто зробив такий загальний підбивок на 17 працівників. Якщо порахувати 17 працівників при розрахунку мінімальної зарплати на 12 місяців і розділити на 34 депутатів, це виходить порядка 36 тисяч на рік. От вже якась копійка на дотації порахунку. Ви чуєте, Тарас Миколаївич, чи не чуєте? 30 мільйонів фактичний дефіцит. 30 мільйонів. За яких 30 тисяч ви говорите? Я перепрошую. Іван Михайлович, будь ласка. Пану Карнавту більше 30 мільйонів на мене десь. Так, так. Ваш половинник. Що два з половинки? Більше 30 мільйонів. Іван Михайлович, будь ласка. Я, як ніхто, прихильник того, щоб кожен депутат мав депутатський фонд і якомога більше, чесне слово. Але я просто хочу повернутися до тих слів, коли ви хотіли 100 тисяч, але ваша фракція ні одного голосу дала. І ви сказали, якщо ви проти, так. І я сказав, ви не хочете, давайте ми вам не будемо давати. Але все, у всякому разі, тут це маніпулювати. Я ще не говорив. Іван Іванович, ну, я так зрозумів, що до депутатських коштів ми повернемось. Можливо, дійсно будуть залишкові кошти. Комісія дійсно це охочу. Я знаю, куди їх треба використовувати. Ну, є, дійсно, як приємна ситуація в Сирії. Ну, будь ласка, давайте зрозуміємо. Дякую, Іван Михайлович, дякую. Нарешті, то перша думка. Іван Михайлович, я перший до вас підійдуся. Є залишки, будь ласка. Ми залишки потім направимо там, де не буде хватати. Шановні колеги, голосуємо. Вже обговорили всі, що могли. За пропозицію спочатку голосуємо. За яку пропозицію? Яка пропозиція? Сформулюйте її. Тихо. Нехай він не підказує. Статтю витрат на повноваження в розмірі 5 мільйонів 100. Скажіть, звідки зняти тоді? Я не говорю, звідки зняти, я кажу, звідки направити. А ви звідки зняти? Так не можна, так не можна. Це дилетантство, вибачте. Кажіть, звідки знімаємо і тоді куди направляємо. Я говорю за додаткову частину. Не пускайте додаткову частину. За дохідну частину кажіть ви. Того, 5 мільйонів 100 на депутатське повноваження. Я готовий повернутися до цього питання за підсумками кварталу або півроку. Я вам це обіцяю, всім депутатам. У разі надходжень я
готовий повернути, і Іван Михайлович перший прийде до мене. Ми вже тут вирішили це питання. Дякую. А тепер прошу, шановні колеги депутати, підтримаємо цей проєкт рішення, підтримаємо рішення про бюджет, бо люди від нас цього очікують. Не ламайте зараз, не ламайте. Він збалансований. І так доходить на дуті на 30 мільйонів. Шановні колеги депутати, давайте голосуємо. Ще знову Іван чи підводимо риску? Звичайно, гроші ніколи не було, але Світлану Мільянівну за одну ніч доходила гроші, як не було. Це в порядку речі. Дякую. Шановні колеги депутати, ставите на голосування проєкт рішення. Маленьке таке зауваження. А ті кошти, які ми передбачали для багатодітної сім'ї, недавно сума, 140 тисяч передбачені в наступному році. Невідомо, яка буде доля фінансування власного бюджету, пів мільйона, чи закладені наші кошти. В цьому мільйоні, що я казала, в цьому мільйоні якраз буде відокремлено для придбання, для фінансування придбання житла. Буде. Дякую. Ставиться на голосування проєкт рішення про міський бюджет Долинської територіальної громади на 2021 рік. Хто за, прошу проголосувати. Зараз не буде голосів, буде голосувати. Ви навіть за основу не ставили. Ставте за основу. І... А що ті власні пропозиції? За 4 рішення не прийнято. Що, будемо розглядати бюджет 28-го? Ну як так можна безвідповідально ставити, шановні колеги депутати? Ну от я питаю, як так можна безвідповідально ставити? Ми ставимо безвідповідальне питання, яке ставимо на голосування пропозицій. Інші пропозиції. Пане Олександр, ми всі питання сьогодні гарно розглянули, зі всіма пропозиціями, доповненнями, проголосували, всі достатньо. Будь ласка. Проходьте наші побажання в бюджеті. Потім будемо шукати, бо не запишемо. А там не буде. Не завжди всі. Зараз ви не проголосували за бюджет. Так? Відповідно до законодавства, ми не можемо розглядати одне і те саме питання два рази. Що ви зараз пропонуєте? Віктор Іванович, будь ласка. Відповідно до законодавства, треба прийняти за основу, а потім ставити пропозиції на голосування. Так чи ні? Ви цього не зробили? Мені поляція, що ви зараз. Так пропозицій не було. Я вам говорю. Пане Ярославовичу. Такого маєте. Чого? Давайте ще раз повторно. Є пропозиція внести до порядку денного ще раз на розгляд цей. Повторно ще раз саме. Так, я так зрозумів, що є пропозиція від депутата Новосельського включити в порядок денний. Питання виділено коштів. Ще раз, так. Ще раз, бюджет. Включити в порядок денний проєкт рішення про міський бюджет Долинської територіальної громади на 2021 рік. Доповнені видатки, ще раз. Деякі видатки ми передбачили повністю на цілий рік. Інші видатки ми передбачили на півроку. Ви так само кажете, нам повернутися до депутатських подвалів через півроку. Тому я пропоную, щоб ви передивилися в робочому порядку, там, де є видатки на цілий рік, до них повернутися після підсумку півроку. Розумієте? Або направити і залишки, які вже будуть сформовані. Віктор Іванович, якщо є конкретна пропозиція, з якої статті забрати і направити на це, ну тоді подавайте. А якщо пропозиція звучить так, що ви собі шукаєте, де хочете, а дайте нам, то це не пропозиція, Максим Михайлович, це дилетантство. Розумієте? Розумієте чи ні? Ні, але ви всі програми працювали, а програми депутатські не працювали. А тепер кажете, шукаєте. Так ніхто не подавав таку програму. А як то кожного року Світлана Мельянівна дайде. Може бути, де у вас говорю питання по слові? Шановні колеги депутати, на нас дивляться люди. Ви поступили, на мою думку, безвідповідально, не проголосувавши за проєкт рішення за бюджет. Ми, звичайно, можемо зараз включити його в порядок денний та ще раз розглянути і проголосувати. Але якщо у вас є конструктивні пропозиції, звідки забрати ту суму, так, тоді ми можемо це розглянути. Якщо немає, а просто так ви збільшить видаткову частину, так бути не може.
Робимо перерву на 10 хвилин, так, проводимо консультації і тоді повертаємось. Оголошується перерва на 10 хвилин. І представницькі функції Долинського міського голови. Та відповідно до положення про використання коштів фонду міської ради на виконання депутатських повноважень та повноважень міського голови, вже затверджено і воно діє відповідно рішення міської ради від 28.05.2020 року номер 585-16-2020. Також нам необхідно буде ще прийняти рішення про фонд міської ради на виконання повноважень депутатів та міського голови. Нам треба окреме рішення ще створити фонд. І я це пропоную на наступне пленарне засідання. Я готовий його теж подати. Там елементарне це питання. Але не те, що ми виконали повністю. Положення воно фактично відповідає. Ті структури, які ми там передбачили в положенні, так само є. Я тільки можу так коротко сказати зразу по положенню. Значить, ми можемо направляти свої кошти на виконання депутатських повноважень нашим комунальним підрозділом, комунальному підприємству «Комунгосп», а також через управління житлово-комунального господарства для виконання якихось робіт по благоустрою житлово-комунальній сфері. А також ми передбачали, що ми можемо направити кошти також на матеріальну допомогу. Відповідно до цього положення детально все розписано. Шановні колеги, нам єдине, що нам треба буде внести зміни до терміну подання заяв. Значить, відповідно до даного положення, ми не можемо ділити наші депутатські кошти на велику кількість. Там пропонувалося не більше, ніж на три частини. Тобто, це, правда, ми можемо зробити ссилку, крім матеріальної допомоги. Тому що матеріальну допомогу, як ми будемо виділяти, це вже може інше. Чому не ділити на депутатські кошти на питання житлово-комунальної сфери чи благоустрою більше, ніж три частини, тому що їх просто бухгалтерам тяжко буде опрацювати ці кошти. Тому пропонує це підтримати, виділяти кошти більш сформовано в більшій сумі. Відповідно, пропонується також, відповідно до Закону України про місцеве самоврядування України, також статус Закону України про статус депутатів місцевий раз, затвердити таку програму на 2021 рік і управління освіти, управління житлово-комунального господарства, управління благоустрою та інфраструктури комунального закладу, також Долинський міський центр культури, спорту та туризму, а де в тому положенні кошти можуть направитися і на спорт також. Забезпечити виконання заходів програми. До речі, знову одну ремарку. Ми можемо по цій програмі направляти наші кошти і те, що ми говорили на підтримку того чи іншого футбольного клубу. Розумієте? Забезпечити десь на підтримку його участі у чемпіонаті, те, що ми говорили. Чи на ремонт того чи іншого стадіону. Тобто ті деталі можуть бути використані за рахунок коштів депутатського фонду. Третє, відділ бухгалтерського, відповідні управління має забезпечити виконання заходів програми. Третє, відділ бухгалтерського обліку та звітності міської ради хоче можливості доходної частини міського бюджету на 2021 рік профінансувати виконання заходів програми. І контроль за виконанням даного рішення покласти на секретаря міської ради. Хто настане, той буде відповідати за цю програму. Шановні колеги, в даній програмі є також, знову ж те саме обґрунтування в загальне положення, яке передбачається фактично те, що я тільки що сказав. Є мета, мету я назвав уже виступаючи, призначення по цьому, і також фінансування програми. Фінансування програми здійснюється за рахунок коштів Долинського міського бюджету на 2021 рік. І передбачається, що загальна сума коштів, передбачених зараз в бюджеті, ми передбачаємо 50% від даної суми. Тобто по 100 тисяч кожному депутату та міському голові із 3,5 мільйонів зараз ми передбачаємо половину. Тобто це виходить 1 750 тисяч. Ми зараз в бюджеті передбачаємо цю суму. До уточнення відповідно програму ми затверджуємо на повну суму на 3,5 мільйона. До наступних 1 750 000 ми повертаємося за підсумками півроку.
Такої дійшли ми згоди. Добре, голосуємо. І відповідно вже потім ми будемо вносити зміни до даної програми, де буде чітко вже визначено відповідно до ваших заяв, відповідно до даного положення, де передбачено весь механізм, як ви це маєте подавати свої заяви. Ті депутати, які вже були і знають, як працює цей механізм, новим депутатам я тільки наведу сам механізм, розкажу. Перше, кожен депутат має написати, звернутися на ім'я міського голови із зверненням про направлення відповідно коштів, відповідно до даного положення. Ця заява реєструється, її треба обов'язково зареєструвати. Міський голова її направляє відповідно або профільному заступнику, або відповідно підрозділу, який ставить своє погодження. Або якщо немає погодження, тобто якщо кошти неможливо направити за даним призначенням, відповідно у 10-денний термін той підрозділ чи той заступник має дати обґрунтовану відповідь, чому не можуть бути направлені туди кошти. Якщо кошти можуть бути направлені за поданням міського голови по даному призначенню, відповідна заява поступає до секретаря міської ради, який уже формує зміни до даної програми і подає на затвердження сесії міської ради. Після затвердження на сесії міської ради дана програма має виконуватися, тобто виконавці мають відповідні заходи виконувати. Якщо це направлення коштів на матеріальну допомогу, то дані кошти мають направлятися на матеріальну допомогу. Дякую за увагу. Запитання чи є доповідача? Немає запитання. Хто бажає участь взяти в обговорення? Депутат Демінт. Є пропозиція до тих перелік закладів, які можуть, на які можна направлятися кошти, додати ще новостворений центр культури і дозвілля. А там у нас є комунальний? Та є там, де молодь. Тобто це буде положення. Ми будемо в новій редакції положення. Ми винесемо на одну з сесій нові редакції, саме положення, де внесемо такі зміни. Ви зрозумієте, відповідно до фактичного бюджету, бюджет, оце ми зможемо своє зреалізовувати свої депутатські кошти не раніше 1 березня. До цього часу ми внесемо зміни і якщо треба положення, і приймемо рішення про депутатський фонд, який, кажу, можемо прийняти на наступне пленарне засідання. Піднімає руку з громадськості. Одну секундочку. Даємо. Будь ласка, коротко. Допомога там. На всякі там на стадіони, на школи, на комусь допомога в житті. Все правильно. То ви не забули знову про нас. Ні, ну я говорю, матеріальна допомога може надаватися. Якщо є необхідність учасників бойових дій, подали на матеріальну допомогу, це відповідно вже до положення про надання матеріальної допомоги діє, яка допомога надається. Тобто ви звертаєтеся із заявою, якщо хтось з учасників бойових дій. Крайня якась необхідність є, депутат так само може кошти направити на лікування того чи іншого учасника бойових дій. Або, значить, дивіться, у нас там було положення, що ми передбачали. Бо саме положення про надання матеріальної допомоги, воно передбачає суто на лікування. Даному положенні ми взяли трошки ширше. Чому? Тому що ми зустикалися з такими випадками, що, наприклад, треба поїхав заробітчанин за кордон, сталося нещастя, людина там померла. І треба доставити сюди тіло. Це не передбачено жодним нормативним документом, ніде ніяк. Але в цьому положенні передбачена така можливість, тобто, щоб доставити десь привезти якесь тіло. Тобто із, в зв'язку з важкими, складними життєвими ситуаціями. В даному випадку може бути різне передбачено. Воно є. Положенні, я кажу, якщо там треба дещо уточнити самому, ми внесемо в нього зміни до використання тих депутатських коштів. Я думаю, що депутати по зверненню учасників бойових дій при нагальних потребах цього не відмовлять. Ще в кого є запитання?
участь у обговоренні, пропозиції немає. Мені здається, що в мене з даного питання є потенційний конфлікт інтересів, тому я не буду. Так, тут конфлікт інтересів усіх депутатів так само. Ставити на голосування проєкт рішення про програму виконання повноважень депутатів та міського голови Долинської центральної громади на 2021 рік. Хто за, прошу проголосувати. За 31 рішення прийнято. Дякую. Шановні колеги, обговорюється питання про міський бюджет Долинської територіальної громади на 2021 рік. Доповідає Світлана Демченко, начальниця бюджетного відділу Долинської міської ради. Пропонується залишити обсяг бюджету міського бюджету на 2021 рік в сумі 534 820 500 гривень. У додатку третьому до проєкту рішення по видатках на утримання апарату управління міської ради суму зменшити на обсяг 1 750 000 гривень. Відповідно, передбачити цю вказану суму на виконання заходів програми виконання депутатських повноважень на 2021 рік. І в відповідних додатках по програмах також доповнити цей додаток цією щойно прийнятою програмою. Дякую, Світлана Романівна. Чи будуть запитання до доповідача? Хто бажає взяти участь у обговоренні? Всі все розуміють, звідки забирається, куди додається. Повернемось до того питання, коли будемо говорити про старост на наступному пленарному засіданні. Про кількість округів, про кількість старост. Давайте, Дмитро Іванович. Але сума чітко. Зараз западає 1 750 000. Так, 1 750 000. Знімаємо з апарату міської ради 1 750 000 і закладаємо на програму, яку щойно проголосували. Зрозуміло? Зменшуємо фонд заробітні плати, щоб було зрозуміло, бо в іншому. Інакше пропозиції немає. Тоді прошу проголосувати за проєкт рішення з даними змінами. Хто за те, щоб прийняти рішення про міський бюджет Долинської територіальної громади на 2021 рік, прошу проголосувати. Хто за? За 32 рішення. Прийнято, я вас вітаю, шановні колеги, депутати. В непростій атмосфері, ми в напруженій роботі, але ми все ж таки бюджет прийняли. І я вас з цим вітаю, вітаю цю громаду. Бюджет непростий, ми не знаємо зараз, як ми будемо його, наскільки там ефективно виконувати, але це перший крок до нормальної роботи і до стабільності. Я вам всім дякую, оголошується перерва до 28 грудня на 10 годину. Ми проводимо друге пленарне засідання. Віктор Іванович, попрошу підготувати відповідні проекти рішення на друге пленарне засідання. То, що ви обіцяли. Одне, так. Дякую. До зустрічі.